Вітаємо. Це «Звіти наживо». Всеукраїнський медіапроект Суспільного і руху «Чесно». Нині студія «Поділля Центр» є майданчиком для діалогу громади із начальником головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області Василем Грушком. Добрий вечір. Добрий вечір. Поруч із нами у студії громадські експерти, голова Хмельницького міського товариства споживачів, він же заступник обласного аналогічного товариства Василь Любовецький, і представник громадської організації «Інститут еконатурології» Андрій Починок. Вітаю вас. Добрий вечір. І спершу інформація, коротка довідка про нашого спікера. Прошу. Василь Грушко – начальник головного управління Держпродспоживслужби в Хмельницькій області. Родом з Вінниччини. Закінчив Білоцерківський сільськогосподарський інститут. Кваліфікація – ветеринарний лікар. Трудовий шлях з 79-го до 2010-го був за фахом від ветлікаря у колгоспі до головного лікаря ветмедицини і начальника управління ветеринарної медицини Хмельницького району. З 2010-го до 2015-го був хмельницьким міським головою. Має 45 років загального стажу роботи, 20 з яких на державній службі. Держпродспоживслужбою області керує з 2017-го. Перед тим, як перейти до спілкування, зауважу, ми паралельно транслюємось у мережі Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої питання. За умовами проекту маємо чіткий регламент і таймінг. Пане Василю, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання, і звуковий сигнал буде сповіщати, коли час відповіді добігатиме кінця. Прошу на нього зважати. Через 20 хвилин запропоную глядачам долучатися до нашої розмови телефоном, а вам, панове, пропоную робити це раніше, але не впродовж наступних 5 хвилин. До речі, ви можете брати слово і тоді, коли захочете щось зауважити, заперечити чи доповнити нашого основного спікера. Але, наголошую, не впродовж наступних 5 хвилин, тому що вони виключно для звіту Василя Грушка про роботу головного управління Держпродспоживслужби в області у 2018 році і основні наміри на 2019. Прошу, ці 5 хвилин уже починається. Доброго вечора, шановні пані ведуча, експерти та жителі славної Подільської землі. Держпродспоживслужба. Що це є за служба? Намагатимусь за 5 хвилин проінформувати вас, але трішки вдамся до коротенької історії. У 2014 році постановою Кабінету міністрів об'єднали ветеринарну та фітосанітарну службу. Ці служби працювали до 2015 року, і у 2015 році, знову ж таки, відповідно до постанови Кабінету міністрів, створено Держпродспоживслужбу, яка об'єднала в собі 6 напрямків роботи. Це безпечність харчових продуктів та ветеринарна медицина, це управління за наглядом за санітарним законодавством, фітосанітарна служба, захист споживачів, інспекція по цінах та сектор реєстрації сільськогосподарської техніки. Служба створена на базі бувшої ветеринарної медицини України. До складу служби в нашій Хмельницькій області входить 20 районних управлінь, 20 лікарень, 27 лабораторій ветсанекспертизи. Ну і відповідно в кожному районі є районне управління, яке на сьогоднішній день має в своєму штаті слідуючі напрямки роботи. Перше – це безпечність харчових продуктів і ветеринарна медицина і відділ по нагляду за дотриманням санітарного законодавства. Коротенько про діяльність із напрямків. Що стосується безпечності харчових продуктів і ветеринарної медицини, то в 2018 році забезпечено стійке і контрольоване епізотичне благополуччя щодо інфекційних хвороб сільськогосподарських тварин, не допущено виникнення антропозоонозів, а це ті хвороби, які спільні для людини та тварини. Що стосується управління за дотриманням санітарного законодавства, у минулому році ми мали 2 випадки захворювань групових людей на отруєння, які були локалізовані вчасно. Слава Богу, обійшлося без таких негативних, летальних, не дай Бог, випадків.
Це було у нас в Держенському районі, і це було у нас в Ярмолинецькому районі, де заклади громадського харчування, можливо, порушивши правила приготування їжі, це було на поминальних обідах, і було допущено, було люди, які сприймали харчі, отруїлися, були госпіталізовані, відповідно, лікарі провели відповідну роботу, і все закінчилось, слава Богу, добре. Фітосанітарна служба, інший напрямок, це ті фахівці, які займаються захистом рослин. Хотів би відмітити, що все-таки Хмельниччина в 2018 році мала перше місце по Україні по врожайності сільськогосподарських культур, і я вважаю, що це також є заслугою, хоча й невеликою, цього управління. Захист прав споживачів. Ми розуміємо, що практично ми є всі споживачами продуктів, того, що виробляє промисловість і так інше. Тому ми є всі потенційними споживачами і маємо якось відношення до цього напрямку. Тому цей відділ, напрямок роботи відслідковується за дотриманням закону про захист прав споживачів. Інспекція по цінах – це той відділ, той напрямок роботи, де проводиться контроль за тими цінами регульованими, за аналізом, за формування тарифів, починаючи від тарифів на житлово-комунальне господарство, інша цінова політика, на медикаменти і так далі. Якщо сказати, за минулий 18-й рік ми мали один випадок такий негативний на завищення медичних препаратів однієї з аптек, ну, з етичних міркувань, з таких моментів. Я не буду називати ці аптеки, тому що це є така таємниця. Пане Василю, півхвилинки до завершення, прошу. Да. І реєстрація сільськогосподарської техніки. Це той відділ, який займається реєстрацією всієї сільськогосподарської техніки. Ми на сьогоднішній день в Хмельницькій області маємо більше 44 тисяч сільськогосподарської техніки. І оцей напрямок, це стосується всієї тієї техніки сільськогосподарської, яка задіяна в аграрному виробництві. Ну, коротенько на цьому я зупинюся. Якраз вклались. І, будь ласка, буквально за 30 секунд розкажіть, які основні пріоритети мають бути в вашій роботі на цей рік? Да, відповідно до напрямків роботи наших структурних підрозділів, це забезпечити стійке епізодичне благополуччя, не допустити виникнення гостроінфекційних хвороб, не максимально попрацювати в напрямку забезпечення санітарного законодавства і довести це до суб'єктів господарювання, щоб своїм діяльністю вони дотримувалися його. Захист прав споживачів, максимально працювати із бізнесом, з споживачами, в плані роз'яснювальної роботи, щоб також кожний наш той потенційний споживач орієнтувався в цьому плані. Ну і забезпечити іншу діяльність, яка стосується роботи нашого головного управління. У широкому спектрі повноважень, покладених Кабміном на територіальні підрозділи Держпродспоживслужби, ну і Хмельницька ж, зокрема, звернула увагу на такі – здійснення державного нагляду у сфері туризму та курортів. От влада обласного центру і Хмельниччини загалом анонсує розвиток цієї галузі і початок туристичного курортного сезону от не за горами. Цікаво дізнатися, чи багато порушень і яких саме виявляли саме у цій сфері? Ну, це є таким невеличким сегментом нашої діяльності. Так, я розумію, що це не в пріоритеті. Цей сегмент діяльності курує захист прав споживачі і відділ за наглядом за цінами. Статистика говорить, що на протязі 2018 року до нас з питаннями щодо захисту споживачів в напрямку туристичної діяльності не було. Але відповідно до плану роботи, який ми розробляли на 2019 рік, ми включали в графіки перевірок планових такі туристичні агенції. Проте наша діяльність в цьому напрямку заключається в тому, що ми приходимо до туроператора, вивчаємо договори, вивчаємо страхові, дивимося поліси, щоб той договір, який заключений з
туристом, який виїжджає чи за кордон, чи десь в межах території України, відповідав законодавству, і щоб люди, чи верніше громадяни, які віддають кошти свої на туристичні путівки, не були ошуканими. Ми проводимо в цьому роз'яснювальну роботу. Ну, проте... Тобто про перевірку курортів, які знаходяться на території Хмельницької області, не йдеться? Ми не маємо повноважень таких. І ще одна із несподіваних для мене ваших повноважень – захист прав споживачів виробів з дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння. От звертаєте в управління з наріканнями на такі вироби? Да. На протязі 18 року звернень в даному напрямку до Держпродспоживслужби не було. Але слід відмітити те, що ми на сьогоднішній день, незалежна Україна, керуємося ДСТУ щодо виробництва, щодо продажі, до реалізації, до підходу всього. Ще законодавством нашої Української Союзної Республіки. Тому не було в нас звернень відносно цього. Ми на 2019 рік включили ряд закладів торгівлі, які займаються торгівлею виробів із золота і срібла, але чомусь наші центральні органи виключили з перевірок цей напрямок роботи. Зрозуміло, дякую. І прошу вас, панове експерти, долучатися до розмови. Пане Василю, починайте ви. Дуже багато останнім часом скарг на житлово-комунальні послуги. На службу покладено обов'язок проводити державний контроль за додержанням законодавства про захист прав споживачів в частині надання житлово-комунальних послуг та в сфері регулювання цін на них. Які заходи проводилися в минулому році і що ви, ваша служба, намірена робити на 2019 рік, тому що сьогодні по місту Хмельницькому це одне з найнаболіліших питань. Дякую. Що стосується, це дійсно дуже важлива тема, це захист населення нашого, яке, на жаль, не можна сказати, що так надзвичайно наші пенсіонери забезпечені за пенсією, ну і працюючи так само. Тому це така левова частка заробітної плати нашої, яка йде на оплату комунальних послуг. Тому що надзвичайно важливе питання. Що ми робимо в цьому напрямку? Як правило, я знаю, що останні роки фахівці нашої служби, а саме в напрямку відділу інспекції цін, практично запрошуються районними адміністраціями, міськими радами, обласної державної адміністрації до співпраці в якому напрямку. Вони просять нашого фахівця, аби під час формування тарифів на житлово-комунальні послуги ці тарифи були економічно обґрунтованими, в першу чергу економічно обґрунтованими. На протязі 2018 року звернення до нас були такі, які стосувалися неправильного нарахування коштів за спожитий газ, за неправильне нарахування коштів за енергопостачання. Відповідно до цього були реагування нашої служби, але навіть є такі... А що змінилось в результаті реагування? Є судові позови, були в нас судовий позов на тарифи на банно-прачечний комбінат, вибачайте за русизм трошки. От, були в нас звернення громадян щодо проплати і зайве нарахування коштів на спожитий газ. На сьогоднішній день ці питання ще з 18-го року розглядаються нашою службою. У мене час вичерпаний, так. Тому вибачайте, можливо, я не надав повністю відповідь. Я постараюся, щоб ви на цю тему чуть-чуть продовжили, тому що дійсно тільки до мене, як до голови Хмельницького товариства споживачів, у минулому році звернулося 72 чоловіки з цими питаннями. 72. До вас не пішли. Чому? Трудно сказати, вони кажуть, що то нічого не дає.
прийшли сюди. Ну, а далі вже ми по своїй лінії громадські виходимо на місто, виходимо на виконавців і так далі. Значить, я би ще хотів вас запитати ось про що. Чи співпрацюєте ви з регіональними відділеннями служби держнагляду, яка знаходиться тут на Герцена? Там же знаходиться представництво, яке встановлює ціни. Тоже. Якщо ні, то чи не маєте ви намір якийсь меморандум скласти? Тобто це питання зараз, крім цін далі піде на хліб, ми ще будемо про це говорити, це питання сьогодні для нас, для споживачів, номер один. Дуже велика вартість послуг і погана якість. Я би просив вас, щоб ми в цьому напрямку працювали так паралельно. І ті громадяни області, які звертаються до вас тих чи інших питань по захисту прав споживачів, щоб десь ми обмінювалися інформацією. Тому що оті споживачі тих послуг, які звертаються до нас, ми намагаємося максимально допомогти цим людям. Ми в 14 районах області створили 14 консультаційних пунктів, хоча б людина не їхавши до Хмельницького, а на місці там, хоч би в тих 14 районах, більших за територією, за кількістю населення, звернулася до нас, і ми надали б хоча б мінімальні оті роз'яснення, куди приїхати, як написати заяву, на кого поскаржитись. У нас вже на протязі 2018 року робота ця проводиться. Ми маємо, якщо наші питання пересікаються, чи з антимонопольним, чи з НКРЕ, чи з іншими структурними підрозділами, ми обов'язково працюємо також паралельно. Наші спеціалісти звертаються в ті організації, яких десь ті питання об'єднують, щоб дати якусь відповідь, допомогу. В цьому напрямку працюємо. Але дійсно, ваше слушне зауваження, ми будемо намагатися тісніше працювати з тими установами державними, щоб максимально надати нашим громадянам захист в тих чи інших питаннях, по яких вони звертаються до нас. Обіцянки приймаються. Дякую. Прошу, пане Андрію. Дивіться, на сьогодні, що турбує громадян? В першу чергу, це, звичайно, харчування. Харчування, ну, що ми їмо? Молочні продукти. Дуже низька якість сьогодні масла вершкового. І чомусь вона постійно міняється. Навіть якщо купляєш один продукт, він може бути сьогодні одної якості, завтра іншої. Ми розуміємо, що у вас є сьогодні заборона на перевірку цих підприємств, але яким чином реагувати на це все? На протязі 2018 року в нас було не одне звернення як від громадських організацій, так і від народних депутатів, так і від простих громадян, які сьогодні живуть на території області, щодо якості, будемо говорити зараз за масло, тому що це такий продукт, який не дешевий, і кожна людина, яка його купує, надіється на його якість і на ту етикетку, так, що 72% з половиною чи 73% там є молочного жиру. На превеликий жаль, я не буду називати зараз підприємств, які не дотримуються тих ДСТУ при виробництві масла і тих молочних продуктів. А чому їх не можна озвучувати, по них немає ще відповідних рішень? Бо дуже цікаво насправді. Да, знаєте, я чисто з таких міркувань не хотів би називати їх. Ми з ними зараз проводимо роботу. І сподіваєтесь, що вони виправляться? Вони оштрафовані. Від 20 тисяч гривень до 37 тисяч. Ну, звичайно, для такого бізнесу, як молочний бізнес, для молокопереробних заводів, це не штраф. Це має бути таке покарання, щоб він при тій ситуації, коли попався під час досліджень таких моментів, коли він фальсифікує, коли додає в масло рослинні жири, або лишити його виробництво такого продукту на півроку, щоб він задумався, що далі робити, або інші методи, які потрібно застосувати. Що у ваших силах зробити, щоб він задумався? Ми маємо право перевірити, ми маємо право конфіскувати ту партію
готового продукту, який він виробив, за тією серією, утилізувати її і оштрафувати його. І написати припис про усунення тих порушень, які він допустив, і перевірити виконання припису. От на цьому наші повноваження закінчуються. Тоді, якщо можна, будь ласка... ширше освітліть питання, як в нашій області вирішується питання впровадження системи забезпечення безпеки харчових продуктів на основі принципів ХАСП. Так. Вже в вересні цього року і малі, любі підприємства вже мають забезпечити систему. Як ви до цього підійшли і що буде далі? З 1 вересня 2019 року будь-яке, від самого маленького до самого великого, за площею, за кількістю людей, які працюють, працівники на будь-якому переробному підприємстві, там має працювати система ХАСП. За впровадження системи ХАСП відповідає виробник. З 1 вересня, якщо так система ХАСП не буде впроваджена на тих підприємствах, які включені до цього списку, їм буде заборонено виготовляти ту продукцію. Я думаю, що зараз нас почули, і ще раз, будь ласка, повторіть. Буде заборонено функціонування таких підприємств. На протязі 2018 року, 2017 року і, напевне, і 2016 рік, відколи існує служба, наші фахівці, а я б сказав би про наших фахівців, які займаються безпечністю харчових продуктів, вони є атестованими аудиторами, вони навчалися в європейських проєктах, вони розуміються. І дуже багатьом переробним підприємствам ми вже надали такі консультації безкоштовні. Для того, щоб вони втілювали на своїх підприємствах систему ХАСП. У нас багато підприємств працює по системі ХАСП вже в Дунаєвецькому, це м'ясопереробні підприємства. У нас є вже кільканадцять підприємств в області, які працюють по системі ХАСП в молокопереробній галузі. Я хотів би ще, користуючись нагодою вашим запитанням, щодо контролю. Наш є... Сьогодні працює регіональна лабораторія Держпродспоживслужби. Да, звичайно, на сьогоднішній день хотілося, щоб вона була більш оснащеною тою технікою, хроматографами, рідинними, газовими, для того, щоб ми на будь-якій стадії виробництва могли подивитися, чи це масло відповідає тим ДСТУ, чи в ньому є рослинні жири, чи немає. На великий жаль, ми розпочали цю роботу, і в травні місяці ми доакредитовуємо нашу лабораторію на предмет діяльності і дослідження таких продуктів. Ми будемо в травні місяці мати більш чітку ситуацію по цьому напрямку роботи. Відповідь задовільняє мене. Дякую вам. Трошки. І дозвольте, шановні експерти, ви трошки перепочиньте, зараз ще я трошки попрацюю. За останні три роки місць продажу кави у Хмельницькому побільшало, відзначають у міському управлінні торгівлі. Всього їх понад 600, це тільки в обласному центрі. І це за приблизними підрахунками, бо офіційної статистики саме щодо кавових точок в управлінні не ведуть. Наша колега Анастасія Олексюк поцікавилась і наявністю медичних книжок та документів на каву у деяких кавових місцях. Прошу сюжет, а потім продовжимо з вами розмову. Хмельничанка Вероніка Лефар за день випиває 3 чашки кави. Каже, купує у перевірених кавових точках. Якщо я приходжу в кав'ярню, мені там посміхаються. Я так оком прикинула, якщо більш-менш чистотою нормально, тобто має бути все. Ну так, ви ж помічаєте зразу на око, чи все в порядку, стартному чи ні. Ну і зрештою, якщо там вам подобається кава, якщо ви купили, вам сподобалося, то я тоді приходжу туди ще раз. Переважно це в центрі міста, так як це і зручно. Ну і там найкраща кава, тому що на околицях, ну, може це і стереотип, а може ні, але там не так, як у центрі готують каву. Місця, де продають каву, повинні відповідати гігієнічним вимогам, розповідає начальник відділу безпечності харчових продуктів Олександра Титарчук. За її словами, усі працівники повинні проходити регулярний медичний огляд та мати медичну книгу. Дотримуються щоденної гігієни. На такій потужності повинна бути як і гаряча, так і холодна вода в достатній кількості.
Це теж є обов'язково. І обов'язково контроль. Контроль вхідний за сировиною чи харчовими продуктами, які надходять до кав'ярні чи кіоска. А у вас є якісь документи на каву? Документи на каву накладні. І все, так? Ну, так. Да. А медична книжка у вас є? Є, звісно. У нас всі документи. А можете показати, будь ласка? Медична книжка? Да. У мене немає зуб. Власник місцевої кав'ярні Юрій, який побажав залишитися анонімним, розповів, більше 60% працівників кав'ярень працюють нелегально. Через це власники ухиляються від сплати податків та цим самим зменшують ціну на кавові напої. За його словами, ціна хорошої кави стартує від 13 гривень. У місті, за спостереженням Юрія, 70% кавових точок ставлять ціну 8-10 гривень. А медична книжка у вас є? А ви можете її показати? Що кляне хваляється, там вже допомагає. Відкривати кавову точку нескладно, каже начальник міського управління торгівлі Руслана Сідлецька. Проте уточнює, якщо власник хоче продавати каву із алкоголем, йому потрібно мати відповідну ліцензію. Не лише кав'ярні і кафе, це можливо і якісь кавові точки у магазинах. Ні для кого не секрет, що на сьогодні багато є таких точок і в торгівельних центрах, і на вокзалах, і на ринках. Насамперед, це, звісно, зареєструвати підприємця чи підприємництво. Тоді ще подається декларація, от саме до нас в управління торгівлі. Декларація відповідності вона називається, через управління послуг вона подається. І ще реєструються потужності в управлінні Держпродспоживслужби. Проводять позапланову перевірку кавових точок у разі скарги споживача, розповідає Олександра Титарчук. Каже, за минулий та цей рік подібних скарг не надходило. Інспектор розглядає скаргу, чи вона обґрунтована, чи вона вірно сформована, і приймає це рішення, і виходить інспектор на перевірку. І перевіряє ті питання, які зазначені в скарзі. Це лише відповідно до закону про звернення громадян. Ми усі є споживачами, кожен має право звернутися до служби у разі того, що якщо є певна, да, підозра щодо певного харчового продукту. Ми відкриваємо телефонні лінії. Номери телефонів зараз з'являться на екрані. Пане Василю, ми почули, що скарг не надходило, тож позапланових перевірок не було, а планових? Як правило, щоб наші глядачі знали, будь-який глядач, будь-який житель Хмельницької області та й України може зайти на наш сайт Держпродспоживслужби і побачить у переліку суб'єктів господарювання, які включені в план перевірок на 2019 рік. Він оприлюднений станом на 15 грудня ще 2018 року. Такі суб'єкти господарювання, як от кавовий бізнес, ми не включали, тому що є набагато більше тих об'єктів, які несуть ризик, такий ризикований підхід до них має, ризик-орієнтований підхід до них має бути при перевірці. Навіть ті не включили ми, тому що в нас виходить так, що ми в план перевірок включаємо по критеріях оцінки ризику. Тому набирається дуже багато підприємств, яким ми хочемо піти перевірити, щоб пересвідчитися в тих об'ємах виробництва, чи воно правильно. А кав'ярні, просто я хотів би наголосити і порадити жителям Хмельницької області, будьте нашими партнерами. В сюжеті дуже гарно було запитання, а чи є у вас медична книжка? Розумієте, це говорить про те, що це в першу чергу треба запитати, потрібно це запитати. Тому що людина може бути носієм будь-якої інфекційної хвороби. Це зрозуміло, споживачі мають бути пильними. Да. Я вам дякую, призупиню, бо маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло, добрий вечір. Слухаємо вас, здравствуйте. Ставте своє питання, будь ласка. Будь ласка, ставте своє питання. Хочу задати вам запитання. Тож задавайте. З метою недопущення порушень і для запобігання корупції, спочатку 2018 року обов'язкова відеофіксація перевірок інспекторами вищої вашої служби. Знімати має і суб'єкт господарювання, якого перевіряють. І яким чином це вплинуло на процес перевірок?
Дуже гарне запитання. Дійсно, у нас є наказ Держпродспоживслужби, що є методичні рекомендації для проведення відеофіксації наших перевірок. Ви, як суб'єкт господарювання, маєте право відмовитись від такого. Ви маєте право самі фіксувати відеопристроєм наших інспекторів, які прийшли до вас на перевірку. А це повпливало на роботу інспекторів, відколи запровадили відеонагляд? Такий момент важливий. Коли ми знімаємо від моменту початку перевірки до завершення, і, можливо, можуть виникнути в процесі перевірки якісь питання такі, що ви не зможете не погоджуватися з ними. Можуть дійти до судових таких тяганин. То ці відео фіксації під час перевірок будуть доказом, чи інспектор був правий, чи він перевіряв згідно тих вимог, інструкцій, законів, постанов. І це буде впливати на рішення чи тої судової інстанції, чи рішення інспекції і правоти тої чи іншої сторони. Скажіть, відеофіксація повпливала на якість перевірок, тільки так чи ні? В переважній більшості так. Дякую. Дякую. Нагадаю, це спільний проєкт із рухом «Чесно». Його представник Олег Черненко подивився декларацію Василя Грушка. Що там? Почуємо. Отже, якщо поглянути на декларацію пана Грушка, то можна побачити, напевно, що він любить мотоцикли або мопеди, тому що декларація не відрізняє, тому що у 2017 році він купив мотоцикл чи мопед Honda, а потім, наскільки розумію, він його продав, але оскільки був недорогий, то він його не вказував в декларації. І також є зміни в декларації цього року, це за 2019 рік, пан Грушко теж купив мотоцикл або мопед Honda, він же був значно дорожчим. І можна з цього зробити висновок, що напевно, що він дуже любить мотоцикли. Стосовно решти, зарплата за останні півроку становила близько півмільйона гривень. Також ще отримує пенсію. Живе пан Грушко у гуртожитку, якщо судити з декларації, всього-навсього 15 квадратних метрів, але має з дружиною разом спільну квартиру 50 квадратних метрів у місті Хмільник. Пане Василю, на мопеді чи на мотоциклі до нас приїхали? Прийшов пішком сьогодні, але дуже люблю мотоцикл з дитинства. Зрозуміло. А скажіть, а ви настільки економний, що от маючи зарплату, якщо поділити, десь близько 40 тисяч в місяць, получається, а проживаєте в гуртожитку? Моє місце проживання постійне – це місто Хмільник. Я, не дивлячись на свою зарплату, проживаю тут в гуртожитку, тому що є в мене свої сімейні такі моменти, які я не можу говорити про них, про хвороби дітей, внуків і так далі. Тому я проживаю в гуртожитку на Кам'янецькій, в кімнатці, яка мене влаштовує. Я людина небалована, я з простої селянської сім'ї. А проживаю в Хмільнику в двохкімнатній квартирі, і мені її вистачає. Зрозуміло. Нехай будуть здоровими всі ваші рідні і ви. А ми даємо слово нашому додзвонювачу. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. В мене такі питання. От ми можемо в магазинах, в супермаркетах, на продовольчих ринках спостерігати такі явища, як зіпсовані фрукти, овочі продають по занижених цінах. Скажіть, будь ласка, от Держпродспоживслужба повинна якось на це реагувати? Чи взагалі припиниться це, чи ні? Дякую. Да, дійсно, ви гарно підмічаєте таку ситуацію, але я б рекомендував вам і всім споживачам, хто користується магазинами, ринком, зверніть на те увагу, що кожний продукт харчування, починаючи з самого такого найдешевшого до самого дорожчого, в нього є терміни придатності, є умови зберігання. Тому це зрозуміло. А чи мають право продавати от зіпсовані вже продукти, підгнилі овочі, фрукти за зниженими цінами? Чи це законно? Я сам як споживач помічаю це в закладах торгівлі. Не буду називати, знову ж таки, затишних міркувань. Це незаконно.
На мою думку, це незаконно. Маємо ще низку відеозапитань, і потім, шановні, ще вам дам слово, швидко збігає час. Маємо відеозапитання, і перше із Бельгії. Там зараз наш земляк Віталій Пацалюк, послухаємо його. Я знаходжусь в місті Гент, це Бельгія, і тут люди впевнені в товарах, які зазначені на упаковці, і те, що всередині дійсно є в упаковці. А взяти у нас, що у нас в упаковці? От я уточню, чи маєте можливість контролювати от відповідність тих інгредієнтів, які вказані на упаковці, тому що насправді всередині. Прийнятий закон Верховною Радою, але, перепрошую, я не назву дату його... Головне, що він прийнятий. Прийнятий, так. Да. Угу. Виробника зобов'язують на етикетці чітким почерком, що було написано, що це за продукт, чи це масло, чи це спред, і його складові частини. Так, але ще можете ви перевірити відповідність того, що він вказав, виробник, і тому, що там насправді? Я вже відповідь давав. У нас є лабораторія наша регіональна, Держпродспоживслужба. Тобто можете перевірити? Ми можемо, але, на превеликий жаль, не все. Тому що наше лабораторне обладнання набагато має менші можливості щодо виявлення тих чи інших інгредієнтів, таке, як ми маємо в Європі і так далі. Ми до цього йдемо, ми маємо бігові якісь кошти, і ми маємо на меті закупляти таке сучасне лабораторне обладнання, аби дослідити такі моменти. Дякую. Маємо ще одне питання від красилівчанина Сергія Васильєва. Прошу. Мене, та не тільки мене, а багатьох інших бджолярів Хмельниччини цікавить одне питання. Чому, особливо за останні 2 роки, масово в нас гинуть пчоли, і дуже багато людей у пчолосімей, особливо в осінній період? Чи є вже на це причина? Чи ви її знаєте? Що можете про це розповісти? Це перше питання. Ось. Потім друге. Як, на вашу думку, звернення от районних рад, сільських рад, от такого плану, на протязі 2 тижнів, наприклад, так, будуть оброблятися поля хімікатами, прохання закрити пчіл чи ще щось? Це стосується особливо стаціонарних пасік, де вони не кочують. Ну і взагалі, скільки ще хімії можна лити на наші поля, і що за хімія, ну, хотілося б знати. Чим вони обробляються? Тому що є дуже-дуже-дуже багато геномодифікованих рослин, які також обробляються хімією, з яких не збирається взагалі нектар. Це стосується соняшника і гречки. На цю ж тему у нас є запитання в мережі Фейсбук. Пані Наталія Синиця запитує, чи знайшли винних у гибелі, в загибелі бджіл торік. І знову ж таки питання стосовно гербіцидів і так далі, що щороку в Хмельницькому районі йде оприскування полів невідомими хімікатами. Після цих робіт неможливо вийти на вулицю. Це пише Оля Мельниченко. Чи є якийсь контроль над, за приватними аграріями і як проводяться, чи проводяться дані роботи законно? Так, прошу лаконічно відповісти. Я поділяю думку запитувача, тому що я сам пасічник, я маю 20 вуликів. І коли кожної весни в нас стається проблема, я скажу коротко, в цьому винні аграрії. Тому що потрібно дотримуватися закону про використання пестицидів, інсектицидів і закону про бджільництво. Потрібно вчасно попередити власників пасік, суб'єктів господарювання, хто цим займається, і ми мінімізуємо цю проблему. За минулий 2018 рік нас загинуло по області більше 1300 сімей пчіл. Це, уявіть, скільки могло бути меду, був би реалізований, і той власник отримав би прибуток, ну і, відповідно, і імідж держави і так далі. Чи встановили конкретно винних у цій ситуації? Значить, що я скажу? Були відібрані проби бджіл, направлені до лабораторії. Але я вам скажу, щоб дослідити сам
інсектицид, який застосовується на полі, потрібно мати методику нам в лабораторії і знати діючу речовину. На превеликий жаль, замовчування. Ті, хто вносить, ми не можемо не допитатися, займається і поліція цим питанням, і Держпродспоживслужба, ми не будемо допитатися, яка є діюча речовина в тому препараті, який застосовували. І це питання як залишається невирішеним. Було зібрання за участі першого заступника голови адміністрації Володимира Ільича Каніченка, де були зібрані всі пасічники, аграрії, і було наголошено, що люди добрі, схаменіться, тому що наступила весна 2019 року, і нам потрібно, щоб в нас була мир і злагода, і щоб ті пасіки, ті бджілки запилювали нам рослини, був кращий урожай і так далі. Будемо сподіватися, що схаменуться, але маємо знов телефонний дзвінок, приділимо увагу. Прошу вас. Добрий вечір, слухаємо ваше запитання. Доброго дня, в мене таке запитання. Як контролюється процес захоронення домашніх тварин? Громадяни мають повідомляти вашу службу у випадку смерті домашніх тварин чи когось іншого? Дякуємо. Обов'язково громадяни в першу чергу під час загибелі будь-якої сільськогосподарської тварини мають повідомити ветеринарного лікаря дільничого районного. Справа захоронення трупів тварин, які загинуть, це проблема органів місцевого самоврядування. Якщо є діючий скотомогильник на території сільської ради, і він не закритий, можна захоронити там. Як правило, ми маємо трошки йти наближатися до тих європейських принципів і до законодавства. У нас на території області діють ветсанутильзаводи, які мають забезпечити утилізацію цих трупів. І останнє відеозапитання, і слово вам, шановні. Запитання від... Запитання зараз одну хвилиночку. Мар'яна Ковцун із Білогір'я, прошу. Я представляю екологічний рух Білогірщини. Я маю до вас запитання. Основною причиною загострення ситуації із захворюванням на ботулізм є недотримання технології виробництва, умов зберігання та реалізації продукції. Що б ви зробили, щоб попередити такі спалахи у майбутньому? Дійсно, проблема ботулізму існує на території області, і в минулому 2018 році у нас було близько, напевне, як нехай не зраджує пам'ять, 30 випадків. Але ботулізм, по-латинськи ботуля – це колбаса. Ботулізм розвивається в консервах домашнього виготовлення. Це недотримання температурних режимів. Тому що в промисловому виробництві, як правило, можливість мінімізується захворіти ботулізмом. Тому, шановні жителі, хто займається консервацією домашньою, чи то м'ясних, чи то рибних продуктів, чи будь-яких, приділіть увагу температурному режиму. Але я вам не рекомендую робити м'ясних, рибних консервів без технології. Це потрібно зробити, можливо, десь на давальчицьких умовах, на переробному підприємстві. І ви будете здоровими і забезпечите своє здоров'я до глибокої старості. Тобто ті випадки ботулізму були все ж таки в домашніх консервах, не йдеться тільки в домашніх умовах. Це тільки домашні умови і це консерви власного виробництва. І вам, шановні, слово, тільки прошу бути дуже лаконічними, пане Андрію. Дивіться, ви сказали про лабораторії, що не вистачає обладнання. Що робиться для того, тобто, які пропозиції вашої служби про фінансування, щоб розвивати ці лабораторії? Тому що ми розуміємо, що при надходженні імпортних продуктів і різних препаратів, то їх треба перевіряти. Якщо у нас не буде нормальних лабораторій, ми взагалі не зможемо нічого перевіряти. Що робиться, які суми, про які суми йде мова, і от хотілося б почути. Відкрию вам комерційний секрет нашої служби. Наша регіональна лабораторія Держпродспоживслужби за рік заробляє близько 9 мільйонів коштів. Щоб купити гарний американський хроматограф, бо то самі найкращі американські, японські, він коштує від 16 до 20 мільйонів. Ми робимо щороку замовлення до нашого центрального органу Держпродспоживслужби в Україні про потребу такого. Проте
Ми знаємо, що нелегка ситуація в країні, війна. Держпродспоживслужба знаходить можливості в тих регіонах десь за державний кошт купувати такі хроматографи. Ми співпрацюємо, наша лабораторія, з американським проєктом, і ми включені в третю чергу і надіємося на те, що по біобезпеці наших лабораторій, по біобезпеці інших моментів, ми почали цей крок в нашій лабораторії. Поки що нам американці виділили небагато, але обіцяють обладнати по такому світовому рівню лабораторію сучасну по дослідженню інфекційних хвороб. Є величезне знання, є як для Хмельницької області. Скажіть, коли? Зараз будується 4-поверхове приміщення у місті Києві, в нашому інституті науково-дослідному. Потім після Києва йде Одеса, після Одеси наша черга. Надіємося, щиро надіємося, що це так буде. Но ми включені в програму. Це вже дає надію. Якщо ми включені, значить є надія. Прошу далі. І ще, будь ласка, серйозні проблеми з забоєм свиней в особистих господарствах. Будь ласка, просвітіть людей, ну і вже мене в якійсь частині. Що ж воно далі має бути? Одною забороною ж не можна вирішити питання. Дуже правильне ваше запитання, тому що, слава Богу, що живе українська земля наша ще, і в нас ще є села. Ми не можемо порівнятися з Польщею, з Німеччиною, тому що устрій соціальний зовсім інший. Пане, у нас Василю, дуже мало часу. Скажіть про свиней, що робити з забоєм. З 20-го року буде заборонено подвірний забій. Якщо одним реченням. Забій може буде, а де він буде здійснюватись? Тільки на забійних пунктах. Робота в цьому напрямку вже розпочата. І в області, і в країні. Прошу, ще які маєте питання? Значить, сьогодні ми знаємо, що ми плануємо вступ до ЄС, ну, є така мета, і сертифікація продукції, яка відправляється за кордон. Багато чого не співпадає. Як ви співпрацюєте сьогодні за кордон, ну, скажімо, з ЄС чи країнами Євросоюзу, щоб якось споріднити оці сертифікати і спростити цю систему? Останніх 2 роки або й 3 керівництво служби нашої максимально хоче наблизити законодавство України і Євросоюзу, щоб воно працювало в одному напрямку. Робота в цьому напрямку проводиться. То, що ми говорили про систему ХАСП, то є тим зеленим світлом виходу наших переробних підприємств на європейський ринок. На жаль, сьогодні, ну це не на жаль, це вимоги Європейського Союзу, що сьогодні виробник гарантує якість своєї продукції тим сертифікатом. На жаль, ми до того сертифікату, Держпродспоживслужба, впливу на нього ніяких на сьогоднішній день не має. Бо раніше було що? Ми давали на кожну партію ковбаси, на кожну партію виробленого масла наш ветеринарний документ, форму 2, який гарантував її якість, і ми за то відповідали. Ми ці ситуації на сьогоднішній день маємо трошечки такі думки інші. Ми надіємося на свідомість виробника, що то, що він виробив і видав на нього сертифікат, воно відповідає чи ДСТУ, чи ТУ. Тому це питання недалекого майбутнього, але воно стоїть у нас на такому жорсткому контролі. Зрозуміло. І лічені хвилини до завершення. Пане Василю, останнє запитання на сьогодні. По харчових ви сказали. Значить, відповідно до законодавства, в сфері ваших повноважень віднесено контроль за дотриманням 26 технічних регламентів Європейського Союзу нехарчової продукції. Ну, ви, люди, ще поки що це тільки перший раз чують. Значить, там має працювати ви. Погранці мають працювати, таможня має працювати, інші служби. Значить, як сьогодні ви інформуєте незалежного споживача, любого, який є, я, другий, третій, четвертий, що робиться в цих системі? В
Вкладіться в 30 секунд, бо хвилина до завершення. У нас є відділ ринкового і металургічного відділу, які мають секторальні плани. Вони проводять перевірку того, про що ми говоримо, техніка, яка поступає за кордони, я так зрозумів? Так, не тільки техніка. На протязі 2018 року відібрано кільканадцять примірників телевізорів, пральних машин, прасок, інших пристроїв побутових, які віддаються в лабораторію на предмет їх відповідності технічних умов. За минулий рік ми маємо невідповідності кабельної продукції, ми маємо невідповідність пилососів. Тобто, шановні споживачі, якщо у вас є питання до китайської чи іншої якоїсь техніки нехарчових продуктів, будь ласка, звертайтеся до Держпродспоживслужби у Хмельницькій області. Значить, і ці питання, в цих питаннях вам буде надана допомога. Все, дякую вам. Усім дякую і за участь, і за увагу. Наш час вичерпано для тих, хто дивиться звіти наживо у телевізійному ефірі, а для користувачів Facebook ми продовжимо. Дивіться після мову з учасниками звітів наживо вже за кілька хвилин, і нехай вам щастить.